Із запізненням на 30 хвилин сьогодні продовжили розгляд справи екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва. Присутні суддя Володимир Навроцький, прокурор, представники травмованих, підозрюваний та його адвокат. Розглядали цивільний позов Вероніки Докторук, яка, за словами її представника Євгена Докторука, травмувалася у ДТП та в якої загинула в аварії мати. З причиненням тяжких тілесних ушкоджень малолітній Докторук Вероніці Євгенівні та загибель її матері Докторук Наталії Васильівні, малолітній Докторук Вероніці Євгенівні була заподіяна значна моральна шкода, яка полягає у фізичному болю та стражданнях, яких вона зазнала в зв'язку з ушкодженням свого здоров'я, а також душевних стражданнях та нервових переживаннях, які вона зазнала та зазнає до даного часу у зв'язку зі смертю матері Докторук Наталії Васильівни. За словами Євгена Докторука, відшкодувати моральну та матеріальну шкоду, окрім підозрюваного, мають і представники департаменту освіти. Не вважаю, що цивільну відповідальність за шкоду, заподіяну під час використання даного транспортного засобу, солідарно з Миколаєвим Романом Дмитровичем, винен нести також департамент освіти та науки Хмельницької міської ради. Прошу, перше, прийняти цивільний позов та розглянути його у даному кримінальному провадженні. І друге, стягнути солідарно з Миколаєва Романа Дмитровича та департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради на користь малолітньої Докторук Вероніки Євгенівни 500 тисяч гривень моральної шкоди, завданої ушкодженням здоров'я та смерті її матері, але за врахуванням суми добровільно відшкодованої. Євген Докторук додає, Роман Миколаєв у липні 2019 року добровільно відшкодував 50 тисяч гривень. Представниця департаменту освіти та науки Ірина Римар не погоджується відшкодовувати гроші травмованій. Оскільки дана подія сталася не в робочий час і не під час виконання своїх трудових обов'язків, ми вважаємо, що департамент освіти не має відшкодовувати суму завданих збитків позначу. Ірина Римар каже, Роман Миколаєв не мав використовувати авто, яке належить департаменту освіти та науки в неробочий час. Євген Докторук з цим не погоджується. Якщо департамент вважає це правопорушенням, на даний момент визначено, хто є винуватим у підробці документів про те, що автомобіль прибув на місце в час. І якщо це було, розумієте, якщо це було протиправне заволодіння автомобіля, ви повинні були, по-перше, повідомити, можливо, правоохоронні органи повідомлення про зникнення автомобіля після 18:15. Прокурор у справі просив про продовження тримання під вартою Романа Миколаєва на 60 днів. Особи, що висновку дії запобіжного заходу приносить до обвинуваченого Миколаєва в вигляді тримання під вартою, слід продовжити підстави для зміни обвинувачення міри запобіжного заходу на інші, більш м'які запобіжні заходи, тим більше, оскільки обставини враховані при прийнятті запобіжного заходу обвинуваченого і тримання під вартою не змінилися. При цьому суд враховує, що Миколаєв обвинувачується у вчиненні тяжкого кримінального порушення, що спричинило загибель двох осіб та за яке законом передбачено покарання виді позбавлення волі до 10 років. У справі не з'ясовані всі обставини встановлені під час кримінального провадження. Судовий розгляд продовжить 17 березня. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.